Життя у Подільському районі столиці, а також робота жіночого крила у Київській міській раді. Саме про це будемо говорити сьогодні у депутатській приймальні в студії депутат Київської міської ради пані Наталія Маслова. Пані Наталія, рада вітати в нашій студії. Давайте нагадаємо глядачам, з якої саме частини міста сьогодні слід найактивніше долучатися до нашої розмови. Рада вас вітати, пані Альоно. Рада вітати мешканців Виноградаря, 80-й округ. Прошу, долучайтеся, буду дуже рада вас почути. Дуже дякую. Моє вітання, ми розпочинаємо. (223) 0981, як завжди, саме цим номером телефону прямого ефіру я розпочинаю нашу прямоефірну дискусію у депутатській приймальні. Отже, як ми вже і зазначили, виноградарці, саме вас ми сьогодні запрошуємо найактивніше долучитися до нашої прямоефірної розмови, адже ваша представниця сьогодні у нашій студії. Пані Наталія Маслова опікується округом номер 80, це Подільський район, а саме виноградар. Тож, ще раз, 223-0981, вже чекаємо на всі ваші дзвінки за цим номером телефону. Нагадаю також, що пані Наталія Маслова є заступницею голови постійної комісії Київської міської ради з питань регламенту та депутатської етики. Тож, якщо у вас є будь-які питання, які стосуються цієї комісії, ми також будемо раді вас почути, обов'язково долучайтеся. Звичайно, нагадаю, що впродовж всього ефіру на ваших екранах адреса депутатської приймальні, а також номери телефонів депутатської приймальні пані Наталії. Тож ви зможете одразу всі ваші звернення адресувати і туди. Ну і звичайно, нагадаю, що нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Шавро. Отже, пані Наталія, я хочу розпочати з вами розмову одразу з життя в Подільському районі, а саме на масиві Виноградар, з найактуальнішої теми, яка цими тижнями досить часто звучить і у новинах, і в інтернет-ресурсах, а саме початок будівництва метро на Виноградар. Хоча насправді, скоріш за все, це розпочалося вже досить давно, але такі видимі кроки розпочалися саме зараз. Тож, розкажіть, що зараз відбувається на Виноградарі саме в цій темі? Прошу. Ну, ми пам'ятаємо взагалі історію, як створювалося це метро, як в нас були оголошені торги, як їх ніхто не виграв один-другий раз. І нарешті, наприкінці минулого року, вже було обрано переможця. Насправді, це була дуже велика радість для всього округу, я сказала, навіть для всього депутатського корпусу. Ну і зараз, новий рік, вже розпочалися роботи, вже був встановлений такий парканчик, на якому недвозначно зазначений саме знак метро. Ну і там вже починаються роботи. Так, щоб більш візуально ми це побачили, я думаю, з тим, як прийде тепло, ми вже будемо бачити ці роботи більш наочно. Ну а зараз такі підготовчі роботи, вони вже розпочаті, і найближчим часом вже буде дуже така велика кампанія по цьому будівництву розпочата. Хочу нагадати щодо виходу з метро, тому що я знаю, багато мені це питання задають і на депутатських моїх прийомах, де саме буде, там вже легенди ходять про те, що він буде десь далеко і буде незручно, і там майже у лісі воно буде. Насправді це все чутки, дуже просто він буде розташований, є такий магазин «Сільпо» на проспекті Правди, біля нього є парк, парк Правди. Ну, на сьогодні це сквер, але невдовзі, я сподіваюся, все ж таки буде проголосований проект мого рішення, і він вже стане парком, бо там площі вистачає саме на парк. І там буде вихід із метро. Тобто це буде зручно, це буде всередині мого округу. Ну, і я дуже буду сподіватися, що найближчим часом вже і цей вхід ми теж побачимо. А що сталося з тими грошима, які минулого року були виділені на це будівництво? Вони не реалізувалися, вони будуть перерозподілені, або яким чином вони взагалі? Взагалі, яка з ними історія? Тому що ми кілька років поспіль бачимо, що в бюджеті основною статтею є виділення коштів саме на метро, на Виноградар. І цього року кількість коштів така ж, яка була минулого року. А що з минулорічними коштами? Вони все-таки реалізувалися чи ні? Вони не реалізувалися, тому що, я знову ж таки наголошую, не було визначено підрядника. Тому вони переходять на цей рік. Ну і як вони були реалізовані, якщо немає кому це будувати. Тому ці кошти були перенесені на цей рік. Кажуть, на проєктну документацію ще на якусь там, можливо. В цьому році ми побачимо реалізацію цих коштів. Ну, а далі, я думаю, за містом не буде жодних якихось там проблем з тим, щоб надавати ще і ще кошти, які будуть необхідні для будівництва метро. Тому що це пріоритет і для міста, і, звичайно, для Подільського району, ну, і, звичайно, для мого округу пріоритет номер один.
Угу. Тобто це ті ж самі кошти, які були минулого року, тобто вони просто переведені на цей рік. Як ви думаєте, скільки ще потрібно буде під час перерахунку бюджету, під час перерозподілу виділяти грошей додатково на цей проєкт? І чи потрібно? Звичайно, це буде потрібно, тому що те, що було заплановане на той рік, це були обмежені часові рамки тим роком. В цьому році ми вже розпочинаємо з самого початку року, тобто просто логічно, що якщо роботи розпочинаються зараз, ми їх встигаємо десь до літа зробити, ну а далі потрібно буде на коригування виділяти ще додаткові об'єми коштів. Але це розрахувати можна буде тільки тоді, коли ми будемо бачити, якими темпами йде будівництво. Угу. Які плани будівництва? От ви зазначили про темпи, які вони саме зараз, тому що раніше говорили про те, що вже до 2020 року до кінця зможуть побачити там одну чи іншу станцію. Зараз говорять про те, що, скоріш за все, у 2022 аж році одразу буде відкрито дві станції. Що зараз за планами відомо? Ну, відомо, поки що невідомо, але також планується, як ви кажете, до 2022 року. Я сподіваюся, що ми зможемо вкластися в це, і не буде ніяких форс-мажорів більш ні з боку міста, ні з боку підрядника. Угу. Тобто дві станції будуть відкриватися одночасно, правильно? Я вам можу сказати чітко за метро на Виноградар. Я не буду коментувати по другій станції, тому що я це питання, в мене воно не на контролі зараз. Угу. Так, почули. Тобто на Виноградарі точно одна станція, яка має бути біля парку, який зараз називається Сквер Правди, вона так запланована і вона якраз реалізовується. Так, почули. Дуже дякуємо. Я ще раз хочу наголосити, 223-0081, ми сьогодні говоримо про Виноградар. Тож, будь ласка, жителі Виноградаря, ми запрошуємо вас активно долучитися прямо зараз до нашої прямоефірної дискусії. Звичайно, нагадаю, що пані Наталія є також представницею комісії з питань депутатської етики, тож на ці питання ми також готові почути ваші дзвінки, обов'язково долучайтеся. Отже, пані Наталія, переходимо до іншої тематики, не можу вас не спитати, про Виноградар ще ми обов'язково поговоримо, однак перейдемо до вашої такої, ну можна сказати, основної діяльності, яка вас характеризувала впродовж цих років в Київській міській раді, а саме робота жіночого крила. Минулого року, наприкінці року, жіноче крило вже стало громадською організацією повноцінною. Розкажіть, чи дало якісь нові можливості цей новий статус? Звичайно, дало. По-перше, це в нас дає нам офіційну можливість залучати членів нашої організації і вже працювати як окрема юридична особа, яка може і залучати кошти, і реалізовувати проекти, і давати повну звітність по цим проектам. Угу. Один з проєктів, який був реалізований наприкінці минулого року, це, звичайно, наш благодійний аукціон, який вже став традиційним. Ми проводили його вже третій рік поспіль. До Дня Святого Миколая ми обираємо або організацію, або медичний заклад, або будинок-інтернат, який опікується дітьми. Здебільшого це діти-сироти або діти, які потребують там медичної допомоги дуже великої. І ми для цих закладів влаштовуємо аукціон, збираємо кошти і придбаємо те обладнання, яке їм не потрібне, яке їм дуже потрібно. В цьому році ми обрали дитячий будинок-інтернат, який знаходиться в Святошинському районі, і там знаходяться дітки, це хлопчики з різними розладами розумовими, опорно-рухового апарату. Тобто вони здебільшого знаходяться у важкому становищі, вони зовсім по-іншому розуміють цей світ, і вони по-іншому навчаються, і тому їм було необхідне таке обладнання, як функціональна кімната, яка складається з певних механізмів, і в іграшковій такій ігровій формі вони зможуть вже рухатися, розуміти, як що працює, рухати якісь механізми, тобто сприймати цей світ через гру і через рухи. Такої системи ще не було. Ну, взагалі в інтернатах і міста Києва, України в цілому. Тобто це вперше така запроваджена? Вона була запроваджена вперше, в нас є реабілітаційний центр на метро Дорогожичі. Він такий дуже інноваційний, він був
в 15-16 році збудований, і от вони там вперше заказали таку подібну функціональну кімнату. Ми з ними спілкувалися, виясняли, наскільки вона є необхідною, наскільки вона є корисною для таких діток, отримала дуже багато гарних відзивів, і, звичайно, вирішили придбати цю функціональну кімнату для того, щоб дітки, які здебільшого там є саме сироти, щоб вони мали таку можливість саме там в будь-який час займатися, лікуватися, і рости за допомогою цієї функціональної кімнати. То вона вже закуплена, вона вже там працює? На сьогодні вона є закупленою, але на її виготовлення пішов певний час, і її встановлення після 20-х чисел цього місяця планується. Як тільки вона буде встановлена, ми її відкриваємо і запускаємо, звичайно, для діток. Що дуже важливо цьому році, і що було дуже приємно для мене, як для організатора, і взагалі для всієї команди, і для всіх меценатів, які надавали лоти свої, які нас давали свої кошти, що навіть після аукціону, коли вже ми припинили збір коштів, адже ми зібрали необхідну суму, а це було близько 250 тисяч гривень, але досить непогано, ми так продовжували збирати кошти, тому що люди зверталися, хто сказав, ну я не встиг прийти, на жаль, в мене там були справи, в мене там хтось захворів, ще якісь причини, але у нас є кошти, ми хотіли вам їх надати, а я кажу, що ну все, ми зібрали, нам вже не потрібно. Казали, що ні, ми знаємо, що ви їх реалізуєте, тобто приймайте, а вже потім вирішите або там подарунки дітям. Точно за призначенням. Так. Звичайно. Тобто вже за ці 3 роки сформулювалася така певна довіра до організації. Це було дуже надзвичайно приємно. І в результаті ми зібрали кошти просто подвійну суму, і нам вистачило ще на одну функціональну кімнату. Угу. І оскільки Святошинський інтернат, він є інтернатом для хлопчиків, є такий зеркальний інтернат в Дарницькому районі для дівчаток, з тими самими розладами і захворюваннями. І я на цей був насправді День Святого Миколая, тобто 2 дні після того, як ми провели аукціон. І я телефоную директору вже Дарницького інтернату і кажу: ви знаєте, у нас тут така несподіванка приємна. Чи ви маєте вільну кімнату для того, щоб встановити це функціональне обладнання? Вона каже: так, звичайно, ми зараз це зробимо. Там і такий косметичний ремонт для того, щоб ви могли її встановити. Були надзвичайно щасливі. І от ми одним заходом закрили вже 2 заходи. Угу. Тобто, ось вони обидві мають так бути вже не про кінці місяця встановлення. Ми ще поговоримо про цю тему, продовжимо обов'язково. Зараз поставимо її трішки на паузу, послухаємо запитання до вас. Добрий день, ви в ефірі. Алло, добрий день. Так, добрий день. Алло. Так, кажіть, будь ласка, ви в ефірі. Я проживаю в Подольському районі, на вулиці Новоконстантиновська, 7. Так. Квартира 27. Вопрос такой, знаете, очень серьезный, и мне... Я просто, как говорится, крик души, вот вкладывала на программу и смотрю, что можно задать вопрос. Вот задаю такой вопрос. Значит, у нас 5-этажный дом, и в подвале прорывает все время канализационную трубу. Угу. И вот это, значит, 4 подъезда, 100 квартир дом. И вот это за этот год только, раз 7 или 8, последняя аварийка, которая приезжала, сказали, что труба абсолютно махровая, и ее... латать уже нет смысла. А это ж, представляете, каждый раз и деньги с бюджета идут туда. На что они идут? Просто так. Проходит 3 месяца, опять лопнуло, и мы живем в этой вонне уже, ну, невозможно, нет сил просто, вы понимаете? И я вот просто слезно прошу. Дело в том, что у нас, получается, наверное, и много молодежи, им некогда все это. А у меня лично, вот как у меня, да, у меня нет здоровья уже бегать без конца в этот ЖЭК, пицца, это все я вам добивалась 2,5 месяца, чтобы это когда подключили отопление, сушилка в ванной комнате не топится. Я плачу деньги, а ничего решить нельзя. На это ушло 2,5 месяца. Так. Чтобы пришел. Почули. Дуже дякуємо. Скажіть, як ваше ім'я? Вытащил. Все. Як вас звуть? Скажіть. 2,5 месяца. Так, все, почули. Ми зрозуміли.
Ми зрозуміли ваше питання. Я дуже вдячна, що ви зателефонували нам зараз. Не залишилися байдужі, вирішили йти до кінця, вирішити обов'язково цю проблему. Обов'язково номер телефону залишіть. Дуже важливо, щоб ви залишили контакти. І до всіх величезне прохання, хто сьогодні до нас зателефонує, обов'язково залишайте контакти ваші редактору, щоб потім депутати міг з вами скоординуватися, щоб пані Наталія могла вже точно дізнатися конкретно, індивідуально у вас, що ж там сталося, і допомогти конкретно по вашому питанню. Дуже дякую, Виноградар. Ми далі чекаємо на вас. Обов'язково долучайтеся. Нагадаю, що сьогодні ваша саме представниця в нашій студії. Прошу, пані Наталія, ваш коментар з цього приводу. Коментар дуже простий. Така історія в нас дуже в багатьох будинках, саме на моєму окрузі. Новоконстантинівська, 7. Я записала собі цю адресу, але це, на жаль, не мій округ. Якщо я не помиляюся, там немає депутата, але якщо перевірю саме цю адресу, зможу більш детально відповісти. Я думаю, вам перетелефонують з приймальні моєї, щоб це питання було вже таке досліджено зі всіх боків. Щодо комунікації, які є безпосередньо в домі. Звичайно, що ЖЕК або аварійка, вони не можуть просто взяти усю ту трубу, яка тут залатали, тут знову щось прорвало і так далі, і тому подібне. Тому що комунікації всередині будинків, вони, на жаль, здебільшого такі ж зношені, як і зношені комунікації по всьому місту. І ми мали цієї зими дуже великі проблеми з проривами. Угу. Вони були майже всюди. На моєму окрузі це взагалі була дуже проблема така ж. І в нас були зібрання мешканців, ми викликали тоді аварійні служби і керуючу компанію, і намагалися зробити все, щоб вімкнути опалення, тому що його просто не було через те, що тільки щось там десь залатали, вже в наступному місці за 3 метри вже прорив, і знову нічого не можна було зробити, але ситуацію вирішили. Щодо вашого безпосередньо будинка, через ЖЕК просто, або керуючу компанію, як це сьогодні правильно називається, вирішити проблему неможливо. Тобто треба закласти ремонт капітальний мереж, які є в будинку, і це найкраще може зробити тільки депутат округу. Якщо депутата округу немає, тоді звертайтеся до когось, хто є поруч. Ну, наприклад, можете й до моєї приймальні теж спробую посприяти вам в цьому вирішенні цього питання. І треба поставити в програму і вже вирішити питання комплексно. Тільки таким чином, з приводу того, що ви кажете, там йде бюджетне якесь фінансування і воно не вирішує проблему, воно насправді не йде. Тому що я майже впевнена, що у вас така сама ситуація з оплатою, як і в мене на окрузі. Я цікавилася, скільки мешканці платять і за комунальні послуги, там, утримання, і за все інше. 50-60% – це найкраща ситуація по будинках, інші просто не платять. Тобто цих коштів для того, щоб вирішити тими коштами, які йдуть від мешканців, їх просто не вистачає, і проблему просто вирішити неможливо таким чином. Тому тільки через програму і через бюджетування з бюджету міста. Давайте ще зорієнтуємо за часом, скільки це буде, скільки потрібно буде найменше очікувати, якщо ось таким чином вже повністю закладати ці кошти як капітальний ремонт мереж. Здебільшого, для того депутата, що працює так з року в рік, я вже на кінець року, тобто на кінець минулого року, в мене вже був перелік ремонтів на цей рік. Ну і насправді він був затверджений, от зараз він буде виходити в роботу, я сподіваюся, там, що найближчий місяць-два вже ці роботи почнуться. Це, планово. Так, тобто це, я працюю вже третій рік, так, я вже знаю, де в мене там найкраща ситуація, де найгірша і де треба вирішувати. Якщо я не помиляюся, знову ж таки, цей округ є без депутата, раніше тому там дуже-дуже важко сказати строки, треба вникати в цю ситуацію, що там але рік щонайменше. Правильно я розумію? Я б не була така категорична, от треба знову ж таки дивитися. Тобто, якщо там дійсно дуже аварійна ситуація, то можна спробувати зробити ще в цьому році. Якщо там щось можна вирішити якимось поточним ремонтом, а не капітальним, то в цьому році краще, звичайно, зробити поточне, а вже на наступний давати капітальне. Так, дуже дякую за такий коментар. Я сподіваюся, що ви почули, і дуже сподіваюся, що ви контакти залишили для того, щоб можна було з вами тримати руку на пульсі і координувати це питання. Вас слухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я Федорова Людмила Олександровна. Так, пані Людмило, раді чути вас. Проживаю в Києві на вулиці Заклевського, 5. У мене така проблема. Весь январь місяць дзвонила на 1551, тому що в квартирі 12 градусів, коли були морози. Так і з просьбою, щоб прислали комісію замерить, тому що
цены, я инвалид второй группы, цены неоплачиваемые. Вот. И, как вы понимаете, с каждым разом все больше и больше становится. Так никто и не уведомил меня, что, почему, куда, к чему, и комиссии не было. Почули. Дуже дякуємо вам, пані Людмило. Ну, це зовсім не округ, яким опікується пані Наталія, і навіть не той берег, а лівий. Але все одно, якщо ви залишили номер телефону, ми вас перекоординуємо до депутатів, які опікуються Деснянським районом, тому що там досить активні представники різних фракцій, і можна буде переконано вам допомогти в цьому питанні. Однак, прошу, пані Наталія, прокоментуйте. Ви зазначили, що на вашому окрузі також була подібна проблема через пориви, і була відсутня гаряча вода, і опал. Наскільки швидко і наскільки ефективно можна було вирішити це питання от з депутатом, який працює активно на окрузі? Насправді, досить швидко. Все залежало від того, який масштаб катастрофи, якщо так можна зазначити. Mm-hmm. Тому що, знову ж таки, якщо йде ремонт в одному місці, в іншому місці знову з'являється аварійна ситуація, то тут який би не був активний депутат, але є просто якісь терміни будівельні там, і інші ремонтні, які дозволяють деяким для цього усунути. Потрібно 3 дні, а деяким там кілька місяців. Звичайно, звичайно. І коли депутат разом з мешканцями стоїть і чекає на цю бригаду, звичайно, бригада приїжджала. Ну, я так не одну бригаду просто чекала, і мешканці не вірили, що зараз хтось приїде, але приїжджали. Mm-hmm. Ну, і ми таким чином вже привчили настільки, що там буквально протягом дня точно бригада виїжджала, і хоча б виявляли, яка проблема, і якийсь там попередній алгоритм дій був одразу на місці затверджений. Mm-hmm. Mm-hmm. Стосовно ситуації, про яку зараз я почула, Людмила Олександрівна каже про опалення. Так, угу. Я зрозуміла. Але тут така проблема теж може бути комплексна. Може опалення подаватися але саме не в будинок, але не доходити. Тобто тут треба розуміти, який це дім. Угу. Якщо він такий вже більш старенький і є проблеми саме з опалювальною системою всередині будинку, то треба прочищати або зробити заміну батарей, угу. І тоді вже розуміти далі якісь кроки. Якщо це новий будинок, то там зовсім інша історія. І тут у нас ще було у цієї дзвонювачки, у пані Людмили, питання з приводу того, якщо не надається послуга таким чином, як має надаватися, от там 12 градусів, якщо це стосується чи температури, чи температури повітря, чи температури води, будь-чого, але сплачувати потрібно, якщо немає лічильника, припустімо, за середніми розрахунками. Угу. Чи є сенс подавати взагалі на перерахунок, і яким чином це можна найефективніше зробити? Є сенс, теж були такі випадки в минулому році, перераховували, але знову ж таки, важливо, щоб вийшла комісія. І ось оця проблема, що каже дозвонювачка, що зверталися, а комісія не приходила, угу. Цього взагалі не може такого бути. Це треба щось з цим робити і звертатися до депутата, який є на окрузі, тому що це просто порушення всіх можливих правил. Насправді комісія має вийти. Угу. І з практики моєї роботи комісія завжди виходить. Там далі є проблеми, як це перерахувати, як це правильно оформити, як добитися до того, щоб вони просто продивилися це звернення і надали якусь відповідь. А проблеми, щоб комісія навіть не виходила, ну, я не знаю. Тут треба розбиратися в цьому конкретному випадку, знову ж таки виясняти, що це за дім, якщо це будинок, можливо, це і не комунальний взагалі будинок, mm-hmm, тому вони так, не звертають уваги на це звернення, можливо, це там ОСББ або щось інше. Mm-hmm. Треба дивитися конкретну ситуацію. Я думаю, що також ми зв'яжемося з Людмилою Олександрівною і зможемо проконсультувати, принаймні відправити до того депутата, який за цією територією. Так, який є профільним. Дуже дякую, пані Наталія. Є ще до вас запитання. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Прошу, будь ласка, ставте ваше питання. Ви в прямому ефірі. Я живу на Виноградарі. Так. На вулиці Заходинській. Угу. І раніше у нас ходив дуже чудовий 72-й автобус. Угу. Зараз автобуси порішали. Раніше їх було 8 на лінії, зараз 3, 4, а іноді і 1, і 2. В час пік без 10:07 ходив автобус, 7:05 і 7:20. Зараз 7:05 ходить маршрутка. Ну, ви ж розумієте, що маршрутка – це не автобус. І другого транспорту в нас немає. То скільки автобусом можна доїхати на Подол? Ну, автобуси все-таки нам комфортабельніше, ніж маршрутки. Якщо можна, то хоча б, ну, ходили б вони частіше.
Так, почули. Дуже дякую. І ви знаєте, у нас ще одна проблема. Так, так. У нас не працює городський телефон. Так. У нас щось склалося вже із липня місяця прошлого року. Так. Щось там сталося на телефонній станції, і в нас відси не працюють телефони городські, міські. Ну, ви знаєте, ми ж вже всі, нам потрібно, не стільки телефон. Так. Почули. Дуже дякуємо вам за такі запитання. Ми їх не вперше чуємо насправді в ефірі, особливо з приводу того, що не працює міський телефон. З виноградаря вже неодноразово телефонували з цією темою. Дуже вдячна вам за те, що ще раз закцентувала на цьому увагу. І я ще раз наголошую, виноградарці, будь ласка, у вас сьогодні є можливість прямо зараз поставити питання вашій представниці. Саме пані Наталії Масловій, округ номер 80. Запрошую вас, долучайтеся. Прошу. Перше питання, що стосується 72-го маршруту. Так, 72-й маршрут, комунальний це, автобус. Це, знову ж таки, питання, насправді, не моєго округу, але його також можу я допомогти, спробувати вирішити. Але було б краще звернутися до Сторожука Вадима, який є депутатом, якщо не помиляюся, саме за цією адресою, яку ви назвали. Треба просто будинок подивитися, номер будинку. Як вирішується це питання? До мене також є неодноразові такі звернення. Ми пишемо звернення разом з мешканцями, зберемо підписи з тих, хто саме користується цим маршрутом, і подаємо на Київпострас для того, щоб вирішити це питання. Здебільшого питання вирішується, додаються або додаткові одиниці техніки, або там якимось іншим чином інші маршрути на себе перебирають ці функції. І це не безвихідна ситуація, її можна вирішити. Але, знову швидко ж таки, вирішується? Дивлячись від того, як ми збираємося самі, тому що я знаю, що приходить одна людина, каже, ну, мені потрібно, але на звернення однієї людини ми навряд чи розуміємо, що не буде, так, на жаль, ну, не додадуть ще одну одиницю техніки, тому тут треба дуже важливо зібрати багато підписів людей, які насправді користуються цим маршрутом, тобто дати обоснування і вже потім, може, місяць, може, два, ну, в них офіційно є на відповідь мешканцям це місяць, на депутатське звернення трошки менше часу, і вони мають надати вже відповідь, в якій буде зазначений термін, в який буде усунено цю проблему. Стосовно міського номеру, це дійсно дуже наболіла ситуація. В чому вона полягає? Більшість мешканців просто вже припинила користуватися міськими номерами. Їм це не потрібно. Що відбувається? Є певні люди, які дуже люблять красти. Оці телефонні кабелі, їх просто вирізають і здають, отримують гроші. Тобто в будинках ці? В будинках, в будь-яких місцях. Ну і завдяки тому, що мешканцям насправді здебільшого ця послуга не потрібна, не телефонна компанія, звичайно, просто не вирішує це питання. Ну, по-перше, це затратна частина, знову ж таки. Ми не маємо гарантії, що якщо цей кабель буде повернуто, то його знову не зріжуть. Ну і замкнене коло. Як його вирішити? Знову ж таки, зібрати більшість підписів, хоча б з того будинку, який зараз не має підключення, і надати ці звернення в телефонну компанію, для того, щоб воно було вирішено. Тут прогноз такий менш радужний, на жаль. Це може зайняти і до півроку, а є такі випадки, коли взагалі цей міський зв'язок не поновлюється в будинках. Ну, знову ж таки, це не компетенція міста, ми не можемо на це прямо вплинути. Ну, тому що так, це, я так розумію, Укртелеком, так, монополіст, він самостійно вирішує, яким чином йому взагалі діяти на своєму ж ринку. Послухаємо ваше запитання ще. Добрий день. Добрий день. Так, прошу. Добрий день. Добрий день. Так, так, ставте питання, ми чуємо вас. От тролейбус 18-й шістерка. Раніше була дешевше і хорошо ходили. Зараз ціну увеличили і ходять стоїш на остановці по 20 минут, по 25. Потім приїжджає битком набитий. Часи пік це взагалі говорити немає. А починає з 12 часов стоїш по 15, по 20, по 25 минут. Що це за таке відношення до людей? Так, почули. Ну, щось у нас почалось про транспорт. Не переживайте, скоро ж буде метро. Все буде гаразд. Прошу, пані Наталі, коротенький коментар. Так, тут найкраще відповів якийсь там член транспортної комісії, але можу я вам пояснити. Стосовно ціни, ми знаємо, що збільшення цін взагалі на міський транспорт відбулося по всьому Києву. Це не є
відповідно до цього маршруту або там до якогось виду транспорту. Це відбулося, тому що місто не отримувало тих коштів, які воно має отримувати, щоб компенсувати затрати на все, що стосується перевезення громадян. На сьогодні встановлені вже і валідатори, і я знаю, що вони працюють. Тобто все буде обліковуватися, так? Квиток, так. Ми побачимо, по-перше, скільки в нас є пасажирів, хто ці пасажири, це дуже важливо, тому що є пільгові категорії, які взагалі ніяк не обліковуються. Угу. Ну і знову ж там були зловживання стосовно того, що пенсіонерів там виганяли, не пускали, те ж саме з інвалідами. Ну, щоб цього всього уникнути і надавати послуги якісно, вже і була придумана ця система, і відповідно підвищення і плати за проїзд. Стосовно того, що маршрут перестав бути регулярним, є якісь зупинки, знову ж таки, як і до попереднього слухача, можу вам порадити звернутися до депутата, до вашого, якщо ви знаєте, хто це. Якщо не знаєте, то звертайтеся, можете, до моєї приймальні. Я, до речі, ще не говорила сьогодні в студії номер моєї приймальні, якщо можна, я його так, оголошу. Так, кажіть, ну, в принципі, він є зараз прямо на екрані. Бачите, говорить, я так. Пам'ятаю, в минулому ефірі там були проблеми з написанням кажіть, мого номеру. Так. 228-06-80, це міський номер. Якщо з мобільного, то це 073-438-23-63. Звертайтеся, навіть якщо ви не з мого округу, принаймні проконсультувати, ми точно вас зможемо. Знову ж таки, треба зібрати підписи, звернутися найкраще до свого депутата. Чим більше підписів, тим більше шансів на те, що буде позитивно вирішене це питання. Угу. Так, дуже дякую, пані Наталія, за такий конкретний коментар, конкретну відповідь. Дуже сподіваюся, що ви почули. Я ще раз наголошую, ми чекаємо дзвінків з масиву Виноградар. Будь ласка, жителі Виноградаря, запрошую вас бути активними, ставити будь-які питання, які стосуються практичного життя у вашій частині столиці. Ну і, звичайно, ми продовжимо говорити про те, яким чином функціонує жіноче крило у Київській міській раді після невеличкої реклами. Тож будьте з нами і не перемикайте. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Ефір депутатської приймальні триває. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії представниця депутатської фракції «Солідарність» пані Наталія Маслова. Ми говоримо про життя на масиві Виноградар. Тож, будь ласка, жителі Виноградаря, я запрошую вас активно долучитися до нашої прямоефірної дискусії. 223-0981 – це наш номер телефону прямого ефіру. Саме за ним прямо зараз долучайтеся. І, звичайно, нагадаю, що пані Наталія Маслова є заступницею голови постійної комісії Київської міської ради з питань регламенту та депутатської етики. Тож, якщо у вас є питання, які стосуються цієї комісії, ви, звичайно, також можете їх поставити прямо зараз у прямому ефірі. Однак, пані Наталя, з вами хочу продовжити розмову з приводу жіночого крила. Ви організовували цього року, як ви зазначили вже, традиційний благодійний збір коштів, правильно, до Дня Святого Миколая. Вже будучи громадською організацією, які нюанси вдалися вам, можливо, легше, можливо, якісь інші процедури були потрібні для проходження, вже зважаючи на те, що ви маєте інший юридичний статус? Ну, насправді, здебільшого це легше. Угу. Оскільки ми маємо статус юридичної особи, ми можемо приймати благодійні внески безпосередньо на рахунок нашої громадської організації. Це дуже спрощує цей процес. Ну і, звичайно, потім вже закупівля цих функціональних кімнат відбувається просто з нашого рахунку, відповідно, на рахунок компанії, яка їх буде поставляти. Угу. Тобто це набагато легше. Знову ж таки, ми будемо мати вже офіційні звіти для того, щоб звертатися вже або до міжнародних організацій, або до ще якісь фондів, які працюють в Україні, для того, щоб співпрацювати і показувати, що вся наша діяльність, вона насправді є дуже прозорою, відкритою, і все, що ми збираємо, ми це реалізуємо. От статус громадської організації, він саме от конкретно у вашому випадку, він розширив для вас доступ до можливості проведення більшої кількості заходів, або, можливо, от якісь нові можливості, які ви в цьому році вже точно реалізуєте, однак не могли цього зробити без подібного статусу? Ну, насправді, до мене дуже часто звертаються люди, які хочуть щось організувати або зробити там щось для нашого міста, і не знають, як це зробити, і не розуміють, скільки в них є можливостей, навіть як просто у людей, угу. не маючи жодного статусу, ні політичного, ні юридичного, жодного. Просто з активним бажанням. Просто з активним бажанням, так. Нещодавно студенти приходили до моєї приймальні, щоб просто подивитися, побути, так би мовити, практикантами під час прийому громадян, і от вони
задавала таке питання, а от що ми можемо зробити, от якщо ми хочемо там зробити Київ більш зеленим, якщо ми хочемо там ввести якісь поліпшення стосовно інфраструктури, що ми можемо зробити? І от для мене, насправді, це було дуже таким цікавим питанням. З одного боку, трошки мене це засмутило, тому що люди, насправді, вони просто не знають, скільки в них є можливостей, відповідно, через це вони їми не користуються. А з іншого боку, мене це навіть порадувало, тому що люди просто хочуть вже щось робити, а бажання – це вже половина справи. І отут можна відповісти дуже легко, тому що є, по-перше, дуже дієвий класний механізм, який саме в нашому скликанні Київська міська рада запровадила – це громадський бюджет. Так. Я вже думала, що немає, насправді, жодної людини в Києві, яка б не чула про реалізовані хоча б проекти громадського бюджету. Ну, а тим паче, там, тим чи іншим чином брали участь, або подавали ініціативи, або принаймні голосували за них. А виявилося, що ні, що є в нас такі студенти, що взагалі не чули про це, і не знають, скільки ті ж самі студенти реалізували там заходів, тих самих фестивалів і купівлі будь-чого для своїх навчальних закладів. Тобто, неважливо мати статус для того, щоб щось робити. Угу. Якщо ти маєш бажання, сили і хоча б трошки часу, щоб щось зробити, ти можеш бути громадською організацією, можеш бути просто людиною, ти можеш бути членом політичної партії або там ким завгодно, ти можеш просто йти це реалізовувати. А чому важливо тоді було отримати цей статус? Дуже важливо, тому що, от я ж кажу, що з питання звітності. Звітності і прозорості роботи. Угу. Тобто взяти один проєкт, реалізувати як просто 2-3 людини, 2-3 мешканці Києва – це одна історія. Якщо ти вже працюєш постійно, працюєш на результат і граєш вдовгу, тобто тобі потрібно вже ім'я, тобі потрібно, щоб тебе впізнавали, тобі потрібно показувати ту саму звітність, в тому числі фінансову, і не просто тобою нарисовано, а та, яка здається в податкову, та, яка є дійсно офіційною, яка показує всі там рухи по тому ж самому рахунку. Для нас на цьому етапі, на третьому вже році роботи, стало це дуже важливо. Тому що нас вже знають про благодійний аукціон до Святого Миколая, вже тільки ледачий не чув. А от зараз ми вже доросли до того рівня, для того, щоб нас вже впізнавали і з нами рахувалися як з певною організацією. А це ускладнило вступ до організації? Те, що тепер ні, це не ускладнило вступ. Взагалі, процес дуже легкий. Треба просто прийти до нас, поспілкуватися і почати з нами працювати. Угу. Тобто, треба зробити хоч щось, а не просто заявити, що я хочу бути вашим членом, для того, щоб просто бути вашим членом. Лише тепер, я так розумію, видаються офіційні, членські квитки. Насправді, так, це має відбуватися, але все менш формалізовано. Угу. Для того, щоб з нами співпрацювати, не треба мати якогось там посвідчення чи чогось. Можна просто починати працювати, а далі дуже легкий шлях, якщо ти є дуже активним і хочеш стати співголовою, або там увійти в члени правління. Це все можна зробити. На третьому місяці нашої роботи ще насправді зарано про це говорити, але я заздалегідь вже коментую, що це буде дуже легко. Жодної людині, яка буде здатна щось робити і буде мати, знову ж таки, бажання, час та натхнення, перешкоджати ми не станемо. Тобто будемо залучати, але, знову ж таки, практика показує, що таких людей дуже мало. Так. І вони, якщо вони приходять самі і кажуть про те, що ми є активними. Так. Давайте щось робити разом. Це правда. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Так, добрий день. Ставте питання ваше. Це правда, вічер не працює, ліфт, часи ліфт. Ліфт не працює у вас? Так, про це правда, вічер. Вже більше місця не працює ліфт. Все почули. Номер телефону залишіть обов'язково. Прошу, пані Наталія. В спальних районах питання, яке одне з топ головних і найпроблемніших. Проспект Правда – це взагалі 9 або 11-поверхові будинки. І там питання ліфту – це є дуже важливим питанням, особливо, якщо ти є вже пенсіонером, або ти маєш маленьких дітей, і там живеш не в 8-9 поверсі, то це дуже-дуже-дуже складно. Правди 8 – це Олексій Окопний, 81-й округ. Угу. Я б вам радила звернутися на Гангадзе до його приймальні.
Я навіть сама не буду коментувати, що я спробую вам допомогти, тому що приймальня працює дуже активно. Просто треба звернутися і дістатися ту інформацію, яка є. Більш ніж впевнена, що вони знають про цю проблему, цю адресу. І може вже навіть на цей рік щось заплановано стосовно цього ліфта. Тобто треба перевірити і вже дивлячись від того, яка буде відповідь на це звернення, вже вирішувати, що робити з цим далі. А скільки взагалі, так в середньому, якщо говорити, можна ліфтів відремонтувати за рік? Тут таке питання. Якщо відремонтувати, то тут, може, 10 десь найбільше було на моїй практиці, по моєму округу. Впродовж року, так? Так. Угу. Якщо казати про капітальну або заміну... Заміну взагалі. Заміна тут трошки складніше, тому що це, принаймні, десь близько мільйону, не менше, коштує повна заміна ліфту, і їх може бути 3-4 на рік. От на цей рік вам вдалося в цьому питанні закласти якісь кошти? На вашому окрузі? Чи немає потреби? Саме по адресах. У нас на Свободи 5 є великі проблеми. Там взагалі дуже проблемний дім. І ми робили капітальний ремонт вже мереж. І був зроблений ремонт в під'їздах. І от зараз на черзі в цьому році саме ліфт, тому що він з минулого року дуже погано працює або взагалі не працює. Тобто от один той, який буде повністю замінений, правильно? Це те, що я можу просто точно вже сказати, а інші сюрпризи, що будуть протягом року. Так, почули. Ще раз хочу наголосити, 223-09-71, виноградар, ще є невеличка кількість часу для того, щоб ми почули вас. Тож, будь ласка, обов'язково долучайтеся, 223-09-71, саме за цим номером телефону прямо зараз є можливість поставити питання вашому депутату, вашій представниці. Пані Наталі, нарешті доходимо до реалізації коштів на вашому окрузі. Розкажіть, у 2017 році що не вдалося зробити? Які кошти не вдалося реалізувати? І чому? Є в мене така дуже велика біль, на яку я, на жаль, не змогла жодним чином повпливати як депутат, тому що просто ми виділили кошти разом з міськрадою на ремонт міжквартальних проїздів. Так, якщо не помиляюся, близько 5 мільйонів на те, щоб там десь було розриття, треба було після Києва-Нерго, треба було усунути ці проблеми, або просто дуже погане дорожнє покриття. Розпорядником коштів був «Автодор». Декілька разів був оголошений конкурс на визначення підрядника через «Прозоро», і просто підрядник не зайшов. Тому ми отримали ситуацію повної нереалізації цих коштів. На жаль, ці адреси залишилися, просто залишилися. А яким чином «Автодор» коментує це питання з приводу того, чи можна буде це зробити зараз вже в цьому році? Гроші не переходять на цей рік. Ці адреси зараз вже доводиться включати іншим. То ви знову вибиваєте ці адреси заново? Так, іншою програмою. На жаль, на сьогодні це така історія. Знову ж таки, це мало бути правильним управлінським рішенням, тому що в нас взагалі в пріоритет року було саме міжквартальні проїзди і дороги по всьому місту, і просто було дуже багато адрес. Тобто підрядники як є, але в них є певні потужності, які вони можуть впродовж року реалізувати. І оце не було розраховано, і тому декілька, насправді є багато таких округів, де залишилися адреси саме без виконання. А цього року теж розпорядником коштів по цих питаннях буде «Київавтодор»? Чи можливо вже адміністрація? Я сподіваюся, що це буде в цьому році все ж таки районна адміністрація, яка вже буде керувати цими всіми питаннями, тому що по району процент виконання, він набагато є більше, і таких ситуацій не було. Так, почули. Також хочу запитати у вас з приводу зелених зон, якими ви також опікуєтеся досить активно на масиві Виноградар. Сквер на Свободи 2, він ще минулого року був проголосований у вас, саме як вже офіційно статус скверу отримав. А от чи виділили на нього кошти цього року, ось це все ж таки незрозуміло. Насправді сквер на Свободи 2, він не є сквером, він є просто зеленою зоною. Формально, але це не применшує його статусу, тому що все одно на зеленій зоні не можна нічого будувати. Це було влітку, якщо не помиляюся, наприкінці червня рішення Київради прийняла. І насправді я була дуже здивована, коли ми там отримали вже конструкцію під МАФ саме на цій території восени. Це був просто, я була в шоці.
Я просто, я навіть не знала, як на це реагувати. Тобто є там якісь спірні території, на якихось там, ну, там були інші мафи, десь доставили ще один, добре. Але коли ти маєш велику вільну територію, яка вже має статус там третій-четвертий місяць, і тут в тебе починає рости такий величезний магазин маф насправді. Як це трапилося? Прямо на зеленій зоні чи якось? Прямо на зеленій зоні, от прямо там трава ще була. Це ж восени було. І така виявилася ситуація, що комісія, яка переносить нас мафи, а на свободи, там, де в нас зона, так би мовити, ринку, який також є здебільшого стихійним, там було розширення дороги, і треба було перенести цей маф кудись. Ну, і комісія, недовго думаючи, перенесла мені туди, де вже є зелена зона. Звичайно, що цю ситуацію виправили, я до них звернулася. Вони сказали, що там не може такого бути, зараз ми все перевіримо. Перевірили, дійсно побачили те рішення. В чому проблема? Немає єдиного реєстру відкритого, в який ти можеш зайти і подивитися, що там вже є статус цієї зеленої зони. Тобто воно по документам, по рішенням Київради є, але доступу прямого комісії, отак онлайн зайти і подивитися, немає. Так, що можна взагалі там щось на зараз той час ставити чи ні? Точно не було. Я знаю, що зараз ми намагаємося змінити цей порядок для того, щоб вже це працювало більше як в 21 столітті, а не так, як це було. Прибрали цей МАФ, вибрали ми цю територію, розпочалися роботи, тому що кошти були виділені ще в минулому році. Так, тобто вже не було звичайно, передбачені кошти вже, на зелену зону. Вже там і сквер є. Підрядник зайшов наприкінці року. Також було дуже багато з боку мешканців розмов про те, що ну, чи можна робити, чи можна там щось садити. Грудень місяць, вже сніг починався, все. А є такий вегетативний період в дерев, коли їх можна саджати. І безпечно це для дерева саме в той період, тому що вони ще не починають розпускатися, не йдуть в ріст, і ці морози для них не є якимись фатальними. Ну, зазвичай питання з приводу того, чи можна доріжки вкладати під час снігу. Я так розумію, що там доріжки почали вкладати трошки раніше, ще не було таких. Встигли. Так, встигли, тільки лавки ставили вже по снігу, а от саме дерева, ну це ж останній крок, їх вже садили там вже майже під снігом. Угу. Побачимо, що буде весною, я впевнена, що все буде добре, але підрядник мене запевнив, що якщо щось, ми все виправимо, у нас там є гарантійні строки, все буде добре. Ну і, звичайно, дуже гарно мешканці це сприйняли, тому що ця територія, вона була така трошки занедбана, хоча це і там і перед магазинами, і там виходиш із зупинки і проходиш цю територію. Ну і влітку особливо хочеться десь там присісти і провести гарний час. Ну от тепер в наших мешканців буде така можливість. Так, тепер вже точно є конкретна відповідальна компанія, можна сказати, так, хто буде цим опікуватися. Пані Наталія, на 2019 рік у нас залишається 2 хвилинки. Ваш найбільший проєкт, от який ви найбільше чекаєте, найбільше коштів на нього виділено саме на вашому окрузі, що це? Це знову ж таки зелена зона, насправді це вже сквер, от я кажу про те, що я хочу зробити його ще й парком, вже є 3 мільйони на цю територію, там буде нарешті цей мій омріяний, довгоочікуваний дитячий майданчик, і зона для вигулу собак, і знову ж таки доріжки, і лавки, і там зелене насадження, все буде в найкращому вигляді, вже кошти передбачені нарешті, вже є знову ж таки підрядник, тобто все буде просто найкращим чином, треба тільки дочекатися, коли потепліше. Так, дуже дякую. Ну, я переконана, що всі жителі Виноградарі будуть чекати і потім активно слідкувати ще за тим, щоб всі ці зелені зони були в належному вигляді. Пані Наталія, наприкінці давайте ми ще раз нагадаємо, все ж таки, по-перше, коли у вас особистий прийом офіційний і, звичайно, адресу, а також номер телефонів вашої приймальні. Прошу. По п'ятницях, це Правди 33, там окремий вхід біля першого парадного, міський номер 044-228-06-80. Якщо вам зручніше на мобільний, то це 073-438-23-63. Телефонуйте. Дуже дякую. Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Я нагадаю, що сьогодні в нашій студії була депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Солідарність» пані Наталія Маслова. Вам дякую за те, що ви активно долучалися до нашого прямого ефіру. А знову ми з вами побачимося вже завтра, як завжди, о 15:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.